7 повалених пам'ятників лише в одному секторі на кладовищі. Керівництво комунального підприємства говорить, що це вандалізм і відбувається подібне щороку. Директор комунального підприємства «Миколаївські ритуальні послуги» Михайло Трофанюк каже, подібні випадки – не рідкість. Працівникам кладовища доводиться відновлювати зруйноване. Для того, щоб охороняти 120 гектар, потрібен полк. Для того, щоб охороняти 120 гектарів, потрібен полк. Є охорона на вході, звісно, стежимо, звісно, дивимося, але для того, щоб такого роду речі блокувати, у першу чергу треба мати населення з відповідною культурою, яка не дозволить людині, окремо взятій або групі людей, займатися такими речами. Середня вартість пам'ятника на сьогодні у Миколаєві 8 тисяч гривень. Комунальне підприємство частково бере на себе відновлення зруйнованого майна городян. Пам'ятники будуть відновлені. Частково буває, що люди відмовляються від допомоги підприємства, але і підприємством у тому числі. Представники комунального підприємства зверталися до поліції та писали заяви щодо зруйнованих пам'ятників. Представте собі картину 120 гектарів території кладовища. Уявіть собі картину 120 гектарів території кладовища. Прийшли п'яні юнаки дорогою, поваляли пам'ятники і пішли. Що зробить у цій ситуації поліція? Ми викликаємо її, але поки що ефекту від її виклику немає. Але ми якби її не в претензії до поліції, розуміючи складність завдання. Поліція готова спілкуватись із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно проявів вандалізму на кладовищі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.